спортивні досягнення мають високі результати в Україні, і наші спортсмени доводять усьому світові, що ми гідні. Сьогодні до нашої студії ми запросили Олександру Єланську. Це спортсменка, і в трьох поколіннях, я так думаю, що ви займалися спортом. Олександра Єланська – заслужена майстерка спорту України по двом версіям карате. Тренерка-викладачка у комунальному закладі «Спорт для всіх», президентка громадської організації «Ренсей», представниця Дніпропетровської обласної асоціації карате і волонтерка благодійної організації «Тільки ми». Так. Олександро, багато чим займаєтеся. Добрий день. Раді, що ви у нас тут сьогодні. І будете ділитися, так сподіваюся, досягненнями і тим, що зараз відбувається в спортивній кар'єрі і вашій, і ваших учнів, і що вони можуть зробити у війну. Адже є обмеження невеличкі, так? Але все одно ви проходите. Велички. Розкажіть, будь ласка, про це. Що ж зараз не дає можливості виходити на світову арену? Ну, перш за все, це умови, це те, що наша область наразі ще є заборона тренувань у закладах освіти, це насамперед школи, тому що в нашому випадку більшість залів, вони були якраз пов'язані зі школами. Тому нам, як мені, як тренеру і представнику там, голови федерації, доводиться шукати альтернативні варіанти, щоб не втратити колектив, дітей, ті результати. Це додаткові мої зусилля і фінансові також навантаження. Тому що так, і треба знаходити сплата, зали, оренди, зали на безоплатній основі, мабуть, не хочуть надавати. Те, що не хочуть, їх просто надають. Ну так. Так. Складно з цим, але все одно, попри усі негаразди, ви виходите на турніри, і от є змагання, і на сьогодні ви можете сказати, що змагань достатньо, так, щоб показати свої результати. Так, наразі дякувати представникам федерації, дякувати нашій владі, що дають можливість проводити такі змагання, їх дуже багато наразі. І безпосередньо зараз наш клуб готується до двох чемпіонатів області, нашої області, а також до Кубку України, який планується у Києві у квітні місяці. Тому ми намагаємося дітей максимально організувати і зробити цей тренувальний процес, перше, це безпечний, а по-друге, щоб він мав принести свої результати. Тому над цим працюємо. В квітні, це вже ось місяць так, залишився. В кінці квітня. Треба вже майже бути готовими, так? Ну, ми процес тренувальний не полишали. Діти постійно тренувалися, коли це було тепло, вони займалися на вулиці, свіжому повітрі. То зараз ми орендуємо зали, і дітки постійно з нами на зв'язку. Якого віку будуть представники, хто поїде, чи ви вже собі намітили приблизно хоча б? З нашого клубу їдуть дітки з області, ну, ми представляємо і області, клуб в одному обличчі, то їдуть дітки від 6 років найменші і до дорослих включно. І дорослі також займаються у вашому клубі? Чи ви тільки зараз направлені на розвиток дітей та підлітків? Зараз, на жаль, з початком повномасштабної війни пішов відтік спортсменів дорослого віку. Це пов'язано із переїздом дітей на той момент за кордон, то вони вже частково, ну, наш клуб, да, конкретна ситуація, то вони вже залишаться там для отримання освіти закордонної. Але є підростаюче покоління, це підлітки, які продовжують займатися і готуватися до таких, ну, важливих стартів цього півріччя. Тому так, і маленькі, і великі діти працюють. Чудово. Олександра, пригощайтесь чаєм. Я хочу показати зараз оці медалі. Це не тільки маленька частинка, кубок такий великий, знаєте, як честь, пошана тим спортсменам, які отримують, мабуть, стоять з кубком і під гімн України. Ось тут ми бачимо, що різні є. А так можна. О, які бачимо. Бачите, ви якраз зверху у вас така дуже символічна для мене знакова медаль. Це 21-й рік, Бахмут. Бахмут? Так. Наше останнє змагання в цьому чудовому місті. Ось так. Чемпіонат України був, проводився там, в тому місті. Так. З карате і JKS. Так, це був грандіозний турнір у новому спортивному залі. Так, розказуєш, мурахи бігають. Ось, ми повезли дітей, невеличку команду, тому що дуже багато батьків хвилювалися, тому що це дуже близько до кордону з активними бойовими діями.
Ось, але наша команда поїхала, відзмагалася, і у нас і судді були свої, і весь тренерський склад нашої команди, нашого клубу приймав участь, і всі приїхали з медалями. Ось, і за допомогою цього турніру у нас перший майстер спорту хлопчик виконав з дорослих спортсменів. Ось в цьому році отримав. Скільки часу пройшло, от лише зараз змогли документи оформити. Так, тому... і ми тут бачимо, будемо дуже сподіватися, що все відновиться. Попереду, так, обов'язково. І що ми зможемо вже возити туди спортсменів, і що буде все як, так, що буде як раніше. Ось іще така велика... Так, міжнародне змагання. Так, це був міжнародний турнір з карате GKS. В Ірландії також це було 19-й рік, ми їздили з командою, виступали і тренери, і спортсмени, і дуже реально круті були змагання, результативні, тому такі спогади найтепліші. І ви теж там стали першими? Я друге місце зайняла в особистому розділі і в командному. Ви діюча спортсменка, тренерка і ще і президентка клубу. Як так може бути все разом? І ще мама трьох. І мама трьох діточок. Да. Це я знаю, я вас вітаю. До речі, Сашо, от якраз того часу не бачилися, то якраз малеча зараз вже з татом. Так? Ну так, да, тато виляє навколо стоїть. Майбутній спортсмен. Сподіваюсь, так. Нормально, все добре, слава Богу, встигаємо і з тренуваннями допомагають батьки і мама чоловіка, і мої допомагали, коли були в Дніпрі, тому що вони виїжджали від обстрілів з іншого міста, то перший етап дуже допомагали батьки. Зараз трошечки вже менше, але без їхньої підтримки ніяк. Це дуже добре, що у вас така родина. Всі спортсмени. Я ще от на початку сказала, що ви продовжуєте ті заняття спортом, особливо карате, які ще були у ваших батьків. Так? Так. Це вже така династія спортивна. І ваші діти також займаються всі спортом. Ну, так. Ті старшенькі, які можуть, вони також спортсмени. Так, займаються постійно. І це вже на такому рівні, що коли немає тренувань планово, з'являється вільна година, то у нас нова фішка з'явилась вдома. Це давай пограємо в спорт на елементи спортивні. От ти загадуєш, ми виконуємо, і якщо гарно, то ти нам даєш бали. І потім конкуренція між старшими, у кого ці елементи круче виходять. Оце ви спортивні. У вас навіть в думках спорт. Це знаєш, тільки треба жити цим. Це просто треба любити. І любити. Мабуть. Мені здається, просто з маличку привили до цього любов, і воно так от по життю далі йде. І от не уявляєш, як можна там не позайматися, там навіть задоволення не потягнутися, то воно все пов'язано, навколо цього обертається життя. Саш, тут іще така невеличка, але така дуже стильна медалька. Я хотіла запитати, що це? Це в нас були змагання останнім до народження моїх дітей. Був міжнародний турнір, чемпіонат світу, і цей турнір був такий дуже важкий в плані, тому що дуже сильно була зборна Японії виступала. І у нас дуже така була конкуренція, ми йшли дихаючи один одному в потилиці. Mm-hmm. Ось, і медаль була в команді за третє місце. Не прийшли ми зборно, трошечки не вистачило. Може духу, може підготовки, не знаю. Ось, але емоції були дуже неймовірні. Виступала моя сестра рідна. У неї була остання категорія в підлітковому віці, то наступний рік вже вона мала переходити в дорослу. І от ми одна з одної, одна розминається, виступає, інша за нею підтримує, біжить на інші татамі, щоб потім в свою категорію. І ми отак от всі змагання один за одним. У нас публікація фотографій була в міжнародній газеті, випадково гуляли на вулиці, побачили. Я стою, розтягуюсь, сестра за мною стоїть, так тягнуться, і такі два погляди. Разом піймали в кадр, не плануючи цього. Це так чудово, коли дівчатка, картистки займаються спортом, підтримують один одного. А я тут дивлюся, тут перші медалі з першими місцями. Саша, у вас завжди були перемоги, і тут, я думаю, що менше, мабуть, тих, які друге там, чи третє, чи може їх взагалі немає. Так, це ви сказали? Насправді, бувало по-різному. Чому я взяла ще ці от золоті медалі? Це всеукраїнські змагання, але з однієї
цікавіших, я вважаю, і складних версій по карате, яка була представлена в Олімпійських іграх, це версія ВКФ. Чому? Тому що я почала виступати в цих змаганнях, вже будучи дорослою людиною, і мені треба було перелаштовувати свій спортивний весь досвід під інші правила. Mm. Ось, і взяти ці медалі на всеукраїнських змаганнях для мене було, ну, так складно і дуже почесно. Тому ви тепер маєте вже і цю категорію. Тобто ви вже тепер і тренерка, і викладачка, ви вже знаєте, як правильно. Так, пройшли з собою. Так, треба через себе пропустити, щоб потім було легше пояснити і донести до дітей. То у нас якось так виходить. З приводу таких змагань, коли ви казали, там було по-різному, що бували там другі, треті місця. Бували і програші зовсім. Так, та бувало і без медалі. Так, ну, це абсолютно нормально, тому що програші показують тобі конкретно, в чому ти слабкий, в чому тобі треба ще попрацювати. Трошечки тебе так от встряхує, щоб ти зрозумів, що не все ще досягнуто, і мотивує тебе або більше працювати, або ти розумієш, що це все-таки не те, що я хотів. Ну, щодо того, що я хотів, це було, наприклад, змагань, коли я виїхала на міжнародні змагання, вже у мене двоє діток маленьких вдома залишилися, мені дуже кортіло оцих емоцій, адреналіну від участі, і я 2-3 кола гарно прийшла, рівно, все чудово, але потім не вистачило, мабуть, підготовки, і емоційно я була ще не готова. І для себе зрозуміла, що я не готова жертвувати сім'єю заради оцих от іще нагород, хоча вдома їх там багато висить, і вони всі для мене важливі, але от я на тому етапі зробила вибір. Для мене важливіше мої маленькі, мої діти, мій клуб. От я хочу більше зараз в цьому розвиватися. А спорт, він так для задоволення залишиться. А взагалі такий великий спорт, він вимагає не просто зусиль. Так. Часто люди витрачають дуже багато здоров'я для того, щоб отримати хоча б якісь результати. У вас результатів багато. Ну і, звичайно, коли з'явилися вже дітки, і я розумію, ви як мама, мабуть, щемило серце, коли ви розуміли, що там, з ким вони залишилися, як вони там, чи поїли, чи хто з ними погуляв, а може захворіли. Ну, тобто, це такі питання. Хвороби так, але у мене батьки були постійно поряд, і мої чоловіка, і вони от в цьому, де вони, що і як, я абсолютно спокійна. Але мене йокнуло, коли я приїхала додому, у мене дитина каже, а я не розумію, що вона говорить, тому що я 2 тижні не була вдома, в неї з'явилися нові слова, а я цей період пропустила. Ага. Це всього 2 тижні. Ну, так? Коли вони маленькі, вони ж дуже швидко ростуть, тому для мене так. Пожалкували трошки? Було таке. Ну, ми надолужили потім. Зараз вони всюди з нами. Я намагаюся організовувати так своє життя, щоб якщо у нас збори або змагання, то вони вже доросли старші до такого рівня, що вони можуть бути всюди з нами. І спортивні змагання, вони з нами. Змагання по Україні, то вони з нами. І це компенсує, можливо, того, що цей період, коли я без них була. Справді, бути такою спортсменкою, такою вже видатною, то це, мабуть, дуже відповідально. Постійно треба доводити, що ти можеш, що ти краще, що від тебе ж чекають, так? І доводиться все це робити на найвищому рівні. Чи не було такої занадто великої відповідальності, коли вона аж тягне, коли вона вже переходить ті межі, які можна було там десь розслабитись, десь може трохи допустити якусь помилку чи щось іще? Я більше прислухаюсь до своїх відчуттів, до внутрішнього, тому що я ніколи не вийду на татамі, якщо я не готова. Якщо я внутрішньо відчуваю, що я не потягну, мені чогось не вистачить, я краще пропущу змагання, там дітей поводжу своїх, за них поболіваю. А відповідальність, вона завжди є, вона присутня, не лише там перед собою, перед глядачами чи знайомими, перед учнями, бо вони постійно виходять, вони звісно, з захватом, затумувавши подих, дивляться і переживають, коли тренер виходить, то вони просто верещать, коли щось там вдається і класно проходить, вони під і це відчувається, це мега круті емоції. Ось. Але от такого, що я там щось зроблю і не впораюсь, ні.
я от оцей важіль я чітко контролюю, як воно треба і скільки треба його. Ну це тому, що з дитинства цей спорт був ще з маличку, так. І вже якщо на поколіннях він відобразився, якщо ще батько може він випробовував на собі, так то діти вже, мабуть, все це і так знали. І ваші діти, вони вже в третьому поколінні будуть розуміти, що і як, і їм не доведеться, мабуть, через свій досвід вони більше різні, проходити. Вони все одно різні. Навіть по своїм діткам, старший хлопчик, він дуже чутливий, йому так все це важко дається. Ну, ніхто не змушує там в плані, ти давай, маєш показати результат. Ні, спорт просто є в житті і, в принципі, цього достатньо. Але якщо ти можеш показати результат, спробуй свої сили. А щодо дівчинки, то вона у нас дуже характерна. Вона буде тягнути, навіть якщо не буде виходити, вона буде ридати, рюмсати, але вона дійде до кінця, вона поставить цю крапку, вона доведе, що вона змогла. От це на прикладі двох з однієї родини. Сашо, ось цей кубок, наскільки він важливий. І зараз вже я дивлюсь, кубки починають робити трошки іншим дизайном, роблять не такі от круглі, до яких ми звикли, так? А там так. Є продовгуваті, є пласкі, так. Зазвичай є із різних матеріалів, то раніше такі вони мали бути на певного зразку, то зараз вони і вдома теж багато всього є. Але чого це були в Харкові міжнародні всеукраїнські змагання, і достатньо було теж для мене важливо перемогти, тому що на тому етапі я прямувала до золотої медалі на всеукраїнському, на чемпіонаті України з карате ВКФ. І цей був один відбіркових турнірів. Мені треба було показати себе. Ось. І на тому турнірі я перемогла. Було дуже багато молодих дівчат, тому що все-таки вік, він має значення. Я виступати почала вже, мені було за 30, по цій версії. До того в мене були здобутки, досягнення в інших федераціях. Ось. То на мене так оцінюючи поглядали і тренери, і спортсменки. Але ж перемога? Перемога була. Все була. Так. От, ну це найголовніше. Якщо є перемога і люди розуміють, навіть вік не завадив отримати цю перемогу, то У нас це такий ще вид спорту, знаєте, що у нас, як по своїм внутрішнім відчуттям, що десь з 27 тільки починається оцей от прилив сил. Оця внутрішня сила, ну особисто у жінок, це і з гормональним пов'язане, з фізіологічним, тому мені от в кайф було саме от після 30 оці перемоги отримувати. Воно було легко, задоволенням. А зараз як? Зараз є участь? Зараз буде от Кубок України, я планую Саша. На ньому виступити, але я ще от... Ну, якщо буде вже впевненість, так. То хочеться побажати успіху, звичайно. Будемо Дякую. Тримати кулачки, будемо вболівати, щоб Олександра Єланська з Дніпра отримала перемогу і щоб все сталося так, як захочеться. Але ж знову-таки це, якщо буде впевненість, якщо вже повністю захочеться брати в ньому участь і якщо це вийде. Так, бо на цьому етапі безумовно здоров'я перше, номер здоров'я? Один. Здоров'я? Так, найголовніше. Так. Ну, то цього хочеться всім побажати, вам також, Саша, щоб з радістю ви виховували своїх діточок. Чи будуть вони спортсменами всі, це час покаже, але вже вони зараз займаються активно спортом і долучаються до здорового способу життя. А це найголовніше. Так, тому дякуємо, що прийшли, що поділилися своїми результатами, своїми досягненнями, взагалі ставленням до такого спорту. Спорт дуже серйозний, і ми дізналися, як вам вдалося все це зробити. І дякую. Ще в майбутньому, я впевнена, що дуже-дуже багато буде ваших особистих і командних перемог. І цього вам і бажаємо. Дуже дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин.